Зайчики, 30 квітня, от 5 година, от це в нас все город, де ви бачите воду, це все город. За короткий період часу злива, яка хлинула на кілька населених пунктів Волочиського району, утворила потоп місцевого значення. Вода заполонила не тільки городи, а й домівки місцевих мешканців. Загалом потоп вирував у Зайчиках, Постолівці та Тернорудді. Староста села Тернорудди каже, стихії такої сили ні він, ні місцеві мешканці не бачили. За 20 років це був один раз, що випало стільки води. Вода не падає в криницях, може на сантиметрів 40 чи 50 нижче, ніж земля. Проте перший паводок був тільки репетицією. Наступного дня все повторилося з новою силою. Проблем із великою водою зазнали 80% домогосподарств села. Це практично процентів 80 домогосподарств, які постраждали. Як не змило, то в кого є під хатою підвал, так в підвалах вода стоїть. Рівень просто води не падає, розумієте, чи ні, скільки в ґрунті є води, то страшно. Наразі у Волочиській міській об'єднаній територіальній громаді створили кризовий центр та кілька комісій, котрі визначатимуть нанесені збитки. Також у громаді будуть виділяти кошти тим, хто постраждав від негоди. На сьогодні відбулася комісія з надзвичайних з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якій було перш за все визначено, що комісія має виїхати в дані села, і сьогодні вже планується з обіду, що вони там будуть, для визначення оцінки пошкодженого майна для надання подальшої матеріальної допомоги. Буде виділятись кошти від 1000 до 20 тисяч гривень, залежно від пошкодження і що пошкоджене, чи то житловий будинок, чи це присадибна ділянка. Негода вирувала не тільки у цьому районі. Менш масштабні підтоплення спостерігалися у селах на Городоччині та Теофіпольщині. Зараз у всіх населених пунктах працюють спеціальні комісії. Чи допомагатиме область, поки невідомо. Посадовці краю чекають на висновки тих самих комісій, які встановлюють збитки. В залежності від того, які будуть розміри збитків, є постанова Кабінету міністрів про компенсацію, є порядок класифікації за рівнями надзвичайних ситуацій. При виникненні певних параметрів будуть вживатись ті механізми, які відповідають цим критеріям. Максим Посполіта, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини.